У Бердичеві проводиться фінальна частина чемпіонату області з баскетболу серед дівчат. На протязі 3 днів у спортзалі заводу «Прогрес» першість виборюватимуть 8 команд із міст та районів Житомирщини. Учасників змагань привітали представники міської та обласної влади. Капітанам команд було надано право підняття національного прапору. Команда «ЮСШ Бердичева», яка є неодноразовою призеркою першості України, має на меті посісти одне з перших місць. На даний момент наша команда довольно сильная на уровне Украины. Вот совсем недавно мы приехали с чемпионата Украины младшими девочками. И завоевали бронзовые медали. Для нас это большая честь. Я надеюсь, что я соберу сильнейший состав на эти соревнования. И, конечно, мы стремиться будем только к победе. Наш тренер Пушкарев Олег Михайлович говорил нам только, что что это команда вид спорта, и что мы должны завоевать только победу на этой области. У нас очень сильные и достойные соперники. И, конечно, будут все очень тяжелые игры, но мы будем сильно стараться, чтобы занять первое место на этом чемпионате. За словами Валерія Пушкарьова, наша команда представлена гравцями, які виступають у вищих лігах чемпіонатів України та Росії, а також перспективними вихованцями місцевої школи. Чемпіонат розпочався з гри між командами Чуднівського району та Новоград-Волинського. Дівчата грали яскраво та майстерно, демонструючи філігранні проходи до кільця та закинуті м'ячі. Перемогла команда з Новоград-Волинського. Однією з причин вдалого виступу дівчат було те, що безпосередньо на майданчику вони мали потужну підтримку в особі граючого тренера Ганни Суховецької. Настрой команди, я смотрю по дівчатам, дуже нормальний. Установку, яку дала дівчатам, дівчатки виконують. Дуже добре відіграли дівчатки в нападенні. В защите не очень мне понравилось, но я думаю, с каждой игрой будем это все усовершенствовать. Команда нашого міста теж показала високий результат гри, перемігши учасників змагань з Новоград-Волинського району. Цьому в певній мірі сприяла гра Наталії Зодько, яка нещодавно отримала нагороду як кращий гравець України серед дівчат 92-го року народження. Їй вручили кубок переможниці.